Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми приготуємо з вами плов з куркою у комбінованій паровій шапі-мілі. Для приготування нам знадобляться наступні інгредієнти. Для курки та для плову. Та приладдя для приготування. Почнемо приготування. Виріжте у філе курячої грудки невелику кишеню. Стежте за тим, щоб задня частина філе повністю не від'єдналася. Заповніть кишеню чатні з манго і скріпіть дерев'яною шпажкою. Замішайте порошок карі, тмин та олію, додайте сіль і перець. Змастіть філе курячої грудки цією сумішшю і покладіть на деко для випічки. Насипте рис басмати в неперфорований контейнер. Додайте листя карі, паличку кориці, куркуму та овочевий бульйон. А потім добре перемішайте всі інгредієнти. Поставте рис басмати на рівень 1, а курку на рівень 2. Увімкніть автоматичну програму або готуйте в ручному режимі згідно з етапом приготування. Оберіть наступну автоматичну програму. Або використовуйте наступні ручні налаштування. Вийміть ріс басмати, додайте до нього коріандр і сік лимона. Накрийте кришкою та поставте у бік. Якщо ви готуєте у ручному режимі, продовжуйте готувати філе курячої грудки згідно з етапом приготування 2. Вийміть філе курячої грудки з робочої камери і перемішайте сік з рисом басмати. Подавайте на стіл з цибулею, шалотом, йогуртом, м'ятою та лимоном. Чудові результати разом з мілі. До зустрічі у наступних смачних рецептах!